Чим ближчий час до Великодня, тим частіше ви мене запитуєте, чи будемо ми пекти сирні пасочки. Ні, ми не пектимемо сирні пасочки, але ми навчимо вас пекти сирні пасочки самих вдома. Для сирних пасочок беремо сир. Сир має бути максимально жирним. В нашому випадку 10% та крем-сир. Яйця, окремо жовтки, окремо білки. Манка, ванільний цукор, тільки високої якості. Вершкове масло, ми його заздалегідь розтопили, цукор та родзинки, або журавлинка, або вишеньки, те, що ви полюбляєте. Починаємо працювати з білків. Беремо білки, виливаємо в міксер та взбиваємо до густих піків. Наші білки готові. Ми перекладемо їх в окрему ємність і в нашому міксері змішаємо всі інгредієнти одночасно. І так, білки ми перемістили в окрему ємність. Все, крім родзинок, клали в міксер, вділи плоский блістер і починаємо перемішувати. Наша маса стала пишною і об'ємною, після чого ми додаємо родзинки, журавлинку, вишеньки, злегка перемішуємо і потім поступово введемо білок. Білок можна вмісити вручну, а можна на мінімальній швидкості міксера вмістити його в нашу масу. Це дозволить не втратити все повітря, що ми набили в білках, і зробити нашу сирну пасочку пухкою, ніжною та повітряною. Ну що ж, всі наші інгредієнти подружилися, стали об'ємними і смачними. Для того, щоб наші сирні пасочки були естетично гарними, ми їх грузимо в такі формочки. В них же ми їх будемо випікати. І після цього ми їх можемо смакувати, декорувати, дарувати. Вони будуть незвичайні. І так, ми все погрузили в наші чарівні формочки і відправляємо в духовку при температурі 180 градусів на 30-40 хвилин, в залежності від типу вашої духовки. Допоки наші пасочки печуться, ми готуємо карамель для того, щоб їх прикрасити. Секрет карамелі дуже якісна, товстодонна кастрюлька, куди ми висипаємо цукор. Потім туди ж підуть якісні рослинні вершки, ванільний цукор, вершкове масло, згущене молоко та сіль, оскільки у нас солона карамель. Частину наших пасочок ми прикрасимо в шоколад. Ми використаємо нашу високоякісну глазурь та наші вершки. В приготуванні карамелі є один секрет. Головне не психувати, не мішати і не спішити. Воно робиться повільно, і тоді якість карамелі буде бездоганна. Навіть коли дуже хочеться помішати, ми не трогаємо нашу карамель. У нас майже все готово. Зараз за хвилинку будемо кидати вершкове масло. Додали згущене молоко, додаємо вершки і залишається дрібка солі. Все це прокипає, проварюється і наша карамель готова. Ну що, наша карамель готова. Вона неймовірно пахне. Ми її виключаємо і відставляємо. Вона чекає свого часу. Шоколад, вершки розтопили на водяній бані, отримали отаку чудову консистенцію. І можемо прикрашати наші пасочки. Шоколадом ми можемо прикрасити зараз тепленьким. А карамель потрібно, щоб постояла хоча б пару годин, бажано ніч. Ну що, маємо наш кінцевий результат. Допоки ми готували, одна пасочка в нас з'їлася. І тому в кінцевому результаті маємо 4 пасочки.